Онкохворому Володимиру щотижня роблять ін'єкції морфію, та біль повертається знову. Зараз він уперше зробив ін'єкцію іншого препарату. Почало чути більше, а так потім нормально все. Лікування за новою методикою продовжує життя. У цьому переконують лікарі. Пацієнти почуваються краще, аніж після уколів морфію. Назначення наркотичних аналгетиків, в тому числі морфії, воно оказує негативне впливання на центральну нервну систему, жовчно-кишечний тракт. Йде привикання до цих препаратів. В 90% випадків, в стадії той, в якій вони знаходяться, болевой синдром настільки невиносимий, що введення наркотичних аналгетиків не ефективно. Пацієнтів лікують методом провідникової терапії. Під шкіру вживлюють спеціальний катетер. Через нього до організму потрапляє лідокаїн. Ліки блокують біль на добу. В течение первой минут уходит боль. Она не может не уйти в том случае, если катетер стоит там, где надо. Для того, чтобы усилить действие лидокаина, который работает от 40 минут до 2 часов, мы добавляем препараты гормональные. Тот же дексаметазон, солумедрол, нарапін і так далі. На останніх стадіях онкології процедура допомагає погамувати біль. Якщо пухлину виявити рано, її можна вилікувати. В цьому переконалася Галина Боженко. Вона – колишня пацієнтка протипухлинного центру. Я сама пройшла, так сказати, жернова цього центру, і благодаря колективу, заботі врачей, мене залишили в живих. Провідникову терапію застосовують до хворих на онкологію, діабет та панкреатити. Курс лікування триває кілька місяців. Новою методикою донецьких лікарів вже зацікавилися медики з інших областей.